Ситуація у зоні АТО неспокійна. Цієї ночі бойовики 14 разів порушили режим припинення вогню. Терористи продовжують обстрілювати позиції наших армійців, використовують важке озброєння. З гранатомета знову обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Танками намагалися атакувати Піски та навколишню територію. Також вночі найманці відкрили вогонь із зенітної установки по Мар'їнці, а зі стрілецької зброї обстріляли блокпост на перехресті автодоріг поблизу Гірського. З мінометів гатили по околицях Майорська і Ленінського та двічі по населеному пункту Кряківка. Бойовики продовжують здійснювати обстріл позицій українських військових на передньому краї, у тому числі з важкого озброєння. Бойовики з артилерійських систем вели вогонь по населеним пунктам Опитне, Горлово-Іванівка, Піски, Березове, а також околицях Сокольників і Щастя.